Війна коханню не завада. У Луцьку поєднали долі нацгвардієць та його обраниця. Микола та Олена познайомилися у соцмережах. Разом працювали у Києві та з початком повномасштабної війни доля розвела закоханих. Микола мобілізувався до Нацгвардії у Луцьку, Олена лишилася у столиці. Однак ні війна, ні відстань не стали на заваді справжньому коханню. Кілька місяців спілкування в режимі онлайн і ось... Уже весілля. Підтримати наречених та привітати їх зі створенням сім'ї прийшли побратими-гвардійці, з якими Микола несе спільну службу задля оборони рідної держави. А ось рідним про своє рішення вирішили одразу не казати. Хотіли зробити сюрприз.